цієї масою тіла йдуть вниз. Thank you.
Разумеется, то вам исключение. Вот.
Танечка, станьте, скрутіться. Віця, смотри, бачите руку. Весь вам.
Як стався, то знає, що на ньому. То вам діба не хоче, то я буду йти в руку і служувати. А зараз, що не мучить, патер б'є, що не мучить, і ось, не саме ходить. Це я думаю, на чим? А так, і слава, я зустрічаю, і вставляю під паку, і скручуюсь. Патер мене атакує, а я вийшу. Папа, коли мені не партикулюється, ні, а? Я не розумію,
Наша молодь група показує нам дисципліну. Вам треба зручно місце. Так, тепер уважно. Нам можна одно. Та лінійко, руки вздовж тіла. Давайте привітаємося. Привіт! Закрили всі очі. Крок вперед. Піч. Крок назад. Ні. Вправо. Вліво. Май. Вперед. Назад. Ушира. Міді. Вправо. Кидай. Вліво. Уважно. Має. Ушира. Міді. Права. Кидай, ліва. Молодці. Відкрили очі. Дуже добре. А тепер, будь ласка, дивіться на старших, повторюйте за ними руки. Томає. Почистити все на ній. Іч. Іч. Ні. Ні. Сам. Сам. Рі. А тепер, молодшого політика, піднімайте скілі вгору. Скілі. Бачили? Хочете навчитися? Так. Феза! Ха! Іш! Ді! А давай всі разом! Кирис! Ве! Іш! Ді! Молодці! Перший пас в рук! Тай на кричі! Тай на кричі! Кирисно на старші культури! На ній хамає! Іш! Іш! Лопи в полоні! Ді! Ти! Я! Я тебе тіні! Ти! Я!
завжди був студентцю, керуючу, я бачу, як приклад на коридорі. Там є дві лавочки, на них ми сідаємо, чекаємо, не доводиться. Так, будь ласка, як справи? Вічні! Вічні! Вічні!
Почекайте, прошу, пішов. Почекайте, прошу, пішов. Почекайте, прошу, пішов. Так, пішов. Куди? Почекайте трошки. Пішов. Почекай. Почекай. Осиньє вони туди, радо.